В ефірі новини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВАЄ. Вітаємо! У цьому випуску ви побачите. Європа уже зараз готова дозволити Україні користуватися перевагами зони вільної торгівлі. Брюссель відкриває Києву двері ще до підписання угоди про асоціацію у листопаді. Примусова русифікація українських школярів. У київській школі номер 76 учням примусово нав'язують російську як другу іноземну. Потужний смерч пронісся Львівщиною. 8 населених пунктів повністю знеструмлено. Влада оцінює попередні збитки у понад мільйон гривень. Євросоюз дозволить Україні користуватися пунктами угоди про асоціацію ще до ратифікації документу. Одразу після підписання угоди вступить у дію обсяг тимчасового застосування угоди. Таке рішення ухвалили у Брюсселі. Зокрема, Україна майже на повну силу зможе працювати у зоні вільної торгівлі. Чільник МЗС Литви, яка зараз головою в ЄС, наголосив на важливості такого рішення для України. Він також заявив, це може стати прецедентом для інших країн. Зокрема, такий самий порядок можуть використати для Молдови і Грузії після того, як вони підпишуть власні угоди про асоціацію з ЄС. Питання тиску Росії на країни Східного партнерства напередодні Вільнюсського саміту залишається на порядку денному Європейського Союзу. Про це свідчать останні новини із Брюсселя. Лише півтора тижні тому комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле, виступаючи перед Європарламентом, назвав такий тиск неприпустимим. Головним адвокатом запровадження адекватних заходів у відповідь Росії в Європейському парламенті є польський депутат Яцек Саріуш Вольський. Сьогодні Комітет з питань закордонних справ парламенту схвалив його запит до Єврокомісії. З нами зараз на прямому скайп-зв'язку з Брюсселя наш кореспондент Сергій Воропаєв. Сергію, вітаємо. Про що йдеться в цьому запиті? Добрий вечір. Сьогодні комітет, як ви сказали, схвалив запит Яцека Саріушвольського. І цей запит, він заснований передусім на резолюції, яка була схвалена Європарламентом 12 вересня цього року за підсумками обговорення ситуації, пов'язаної з тиском Росії на країни Східного партнерства. У запиті, зокрема, міститься заклик до Єврокомісії запровадити адекватні заходи проти Росії чи на підтримку країн-східного партнерства. Я наведу лише одну цитату, яку сьогодні розповсюдила прес-служба Яцека Саріушвольського. Цитата наступна. ЄС має відповідати на ситуацію рішуче, схвалюючи аналогічні та симетричні дії. Кінець цитати. Які заходи можуть бути запроваджені Європейською комісією і в який час? Щодо заходів, то вже зараз ми знаємо про те, що комісія готує можливість розширення доступу на свій ринок для молдовського вина, тому що це вино постраждало, як відомо, мабуть, на сьогоднішній день найбільше. Що ж до інших заходів, то комісія поки зберігає тишу, а от щодо пропозицій Європарламенту, то вони полягають у наступному. Усі заходи запропоновані діляться на дві категорії. Перша категорія – це заходи щодо Росії, і серед них, зокрема, забезпечення того, щоб усі російські компанії, передусім в енергетичному секторі, діяли на ринку європейському у повній відповідності до європейських законів. Очевидно, мається на увазі ситуація з «Газпромом». Як відомо, зараз Європейська комісія проводить розслідування щодо діяльності «Газпрому» на території ЄС і планує завершити його навесні цього року. Ну і крім того, пропонуються якісь обмежувальні заходи проти російських продуктів, проти обмежувальні візові заходи, такі аналогічні, які Росія схвалює щодо країн Східного партнерства. А що ж до країн Східного партнерства, то Європарламент запропонував прискорити запровадження безвізового режиму, торговельне відкриття одностороннє з боку Європи, а також прискорення енергетичної інтеграції. Що ж до термінів, сказати важко, бюрократія працює довго. Дякуємо, Сергію. Це був кореспондент ТВАЄ із Брюсселя Сергій Воропаєв. Угода про асоціацію між Україною та ЄС таке буде підписана у листопаді. У цьому упевнена абсолютна більшість українських експертів. Фонд демократичної ініціативи опитав 32 провідних політологів, соціологів та економістів. Свої відповіді дали, зокрема, соціолог Валерій Хмелько, голова Комітету виборців України Олександр Черненко, правозахисник Євген Захаров. Лише двоє з опитаних експертів вважають, що угоду про асоціацію підписано не буде.
За їхніми словами, завадити цьому можуть тиски і провокації з боку російської влади, опір окремих країн-членів євроспільноти і невиконання Україною трьох умов ЄС. А саме, найближчим часом треба вирішити питання з вибірковим правосуддям і провести реформу виборчого права. Найбільше ж перепона на шляху до Євросоюзу ув'язнення Юлії Тимошенко. Адже у звільнення та реабілітацію екс-прем'єрки до саміту не вірить жоден з опитаних експертів. Переважно думки експертів поділилися між двома варіантами. Тимошенко відправлять на лікування в Німеччину, однак заборонять здійснювати суспільно-політичну активність. Так вважає одна половина експертів, і друга половина, їх дещо менше все-таки, що Тимошенко взагалі залишиться ув'язненою і не буде відправлена до Німеччини. Зміну зовнішньополітичного курсу України у бік Митного союзу до підписання угоди у Вільнюсі експерти вважають малоймовірною. Вони радять українській владі шукати нову модель співпраці з Митним союзом та механізми для звільнення Тимошенко. Перемога Ангели Меркель – знакова подія не лише для Німеччини, але й для інтеграційних проєктів Європи. Незважаючи на популярну в Україні думку, що канцлер не є прихильником зближення з Україною, вона і її партія єдині, хто дійсно бажає бачити Україну в ЄС. Про це нам розкаже наш власний кореспондент Віктор Чернишук. Вікторе, вітаємо. Як перемога Ангели Меркель може позначитися на прагненні України наблизитися до Європи? Доброго вечора. Почну з того, що серед політиків є така думка, що зовнішня політика починається вдома. І це правда. Ось цим було і можна пояснити поведінку Меркель 4 роки тому. Тобто, коли вона бажала, щоб стосунки з Україною були на відстані протягнутої руки. Причини були, багато було причин, але основна – це захист свого ринку робочої сили. Тобто вона побоювалася, і суспільство побоювалося, що з України буде багато людей приїде, саме дешева робоча сила з України. Оце була основна причина, і це була болюча дискусія в німецькому суспільстві. Але час бере своє. І помінялося багато чого, суспільство поміняло думку, і сьогодні перед Меркель стоять нові виклики. І один з них – це все ж таки найбільший, може, в зовнішній політиці – це успіх Вільнюсського саміту. Успіх Вільнюсського саміту – це є підписання угоди з Україною. І те, що сказав, наприклад, вчора ввечері Ліна Слінкевичус, міністр закордонних справ Литви, що Україні буде наданий особливий статус вільної торгівлі. Тобто на другий день після того, як буде підписана, якщо буде підписана асоціація Вільнюс. Це виключна справа і це ніколи того не було. І звичайно, що це за підтримкою Ангели Меркель. Нова політика Ангели Меркель саме щодо України ще попереду. Тобто у Вільнюсі чекають, і вже є така інформація, таку стратегічну промову Європейського Союзу очами Ангели Меркель щодо зв'язків і стосунків з Україною. І чекають дуже позитивних пропозицій. Вікторе, якщо так, звичайно, коротко, що Ангела Меркель... якщо так коротко, можна передбачити, якою приблизно буде ця розмова? Поки що ні, тому що формується уряд новий, і вона не дуже хоче казати про це, розкривати до Вільнюсського саміту, я думаю, що ми не дізнаємось про це. Але вона ще раз сказала, що основна перешкода зараз для України – це вибіркове правосуддя і нова виборча система. Зрозуміло. Дякуємо. Вибачте, у нас за браком часу мусимо прощатися. Дякуємо за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, це був наш кореспондент Віктор Чернишук.
Одна з основних вимог Європи – звільнення Тимошенко і надалі під запитанням. Захисту екс-прем'єра досі невідомо, чи планує президент Янукович вирішити це питання після Ялтинської конференції. Так заявив керівник групи захисту Юлії Тимошенко Сергій Власенко. Рішення у справі Юлії Тимошенко, каже, він перебуває там же, де й 2 роки тому. Разом з тим, каже Власенко, усі представники Євросоюзу наголошують, виконання критеріїв насамперед вибіркового правосуддя і його наслідків є пріоритетним. Рішення у справі Юлії Володимирівни Тимошенко знаходиться в тій самій точці, в якій воно перебувало 2 роки назад, в голові Віктора Федоровича Януковича. Рішення знаходиться там. Це рішення одної людини, яка заради своїх політичних амбіцій запроторила свого основного політичного опонента до тюрми. Рішення знаходиться там. І рішення не просунулось, повірте, за межі волі Віктора Януковича нікуди. Воно перебуває весь час там. Крім того, Сергій Власенко повідомив, що Служба безпеки України отримала вказівку найближчим часом порушити кримінальну справу щодо захисників екс-прем'єра Юлії Тимошенко Олександра Плахотнюка і Миколи Титаренка. Цю інформацію він нібито отримав із власних джерел. Власенко нагадав, під час розгляду газової справи усі захисники отримали окремі ухвали від судді Кірєєва про те, що вони нібито порушували закон. І їх за це треба покарати у дисциплінарному порядку. Зокрема, позбавити свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю. Тому на сьогоднішній день репресія влади розповсюджується не лише на Юлію Тимошенко. Вона розповсюджується на її... На людей, які здійснюють захист Юлії Тимошенко. Президент України таки має право призначати суддів за погодженням з Вищою радою юстиції. Таке рішення виніс Конституційний суд України. Судді не побачили нічого антиконституційного в законі, яким вносилися зміни щодо посилення гарантій незалежності суддів. Подробиці знає наш колега Сергій Петренко. Сергію, вітаємо. Розкажи детальніше про висновок суддів. Мої вітання, колеги. Люди в червоних мантіях вирішили, що законопроект, який посилює незалежність суддів, відповідає Конституції. Члени Конституційного суду у запропонованих змінах до основного закону не угледіли жодних порушень прав людини чи зазіхання на територіальну цілісність країни. Нагадаю, цим законопроектом пропонується надати право президенту призначати суддів за погодженням з Вищою радою юстиції. Причому не на 5 років, а вже безстроково. Також не можна буде заарештовувати суддю без погодження з Вищою радою юстиції. Здійснюючи аналіз законопроекту на предмет його відповідності вимогам статті 1 статті 157 Конституції України, Конституційний суд вважає, що пропоновані зміни не передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина та не спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної чинності. В опозиції рішенням Конституційного суду не вдоволені. Насамперед, її представники кажуть, що президент не повинен призначати суддів. Опозиціонери мають власний альтернативний законопроект, згідно з яким призначатиме суддів вже не президент, а Вища рада юстиції. А ще повноваження прокуратури щодо загального нагляду, згідно з цим альтернативним законопроектом, просто скасовується. Ну, ми проти саме тих норм, що усувається Верховна Рада повністю з призначення суддів. І так вже її повноваження обмеження. А це все-таки в нормальній європейській країні саме парламент повинен впливати на інші гілки влади, виконавчої і судові, тому що саме це є єдиний представницький орган в державі, якого обирають люди. Колеги, у мене все, вам слово. Дякуємо Сергію. А це був Сергій Петренко, який розповів про рішення Конституційного суду щодо законопроекту про гарантії незалежності суддів. У Києві покотилася хвиля примусової русифікації учнів. У спеціалізованій школі номер 76, як другу іноземну, нав'язують саме російську.
Це при тому, що школа з поглибленим вивченням української мови і літератури. У ситуації розбиралася наша колега Марія Черняхівська, якій вдалося зібрати думки усіх сторін. Марія, вітаємо. Розкажи, що відбувається у 76-й столичній школі. Вітаю, Андрію, Наталко. Школа імені Олеся Гончара розташована на Борщагівці. І у вересні батькам учнів 5 класу сповістили, що їхня друга обов'язкова іноземна мова буде російська і крапка. Батьки були спантеличені, адже вважають, що діти і так на рівні спілкування добре володіють російською і мають вивчати якусь європейську мову. Утім, директорка посилалася на рішення згори, мовляв, підручники вже придбали і нічого змінити не можна. Батько учениці 5 класу Олександр Мартиненко каже, ми не хочемо сваритися зі школою, але не розуміємо, чому вона все вирішує за нас. В цьому році, в лютому місяці, в минулому навчальному році, було дві хвилі замовлення підручників іноземної мови. Тобто треба було визначитися, замовити ті підручники, які ви хочете, щоб вивчали, тому що їх робили за кошт держави. Ми про це нічого не знали. І ні один з батьків мені не сказав, що він приймав участь у якомусь обговоренні. Це нас не могло не обурити. Ініціативна група провела анкетування серед батьків 5 класів. Найчастіше вони зазначали, що хочуть, щоб окрім англійської, діти вивчали німецьку, французьку та іспанську. Утім, підсумки опитування директор закладу проігнорувала, розповідають батьки. Вона зазначила, що проти російської мови лише один батько, а результати анкетування нелегітимні. Ні, просимо взагалі не втручати політику в школу. У нас ніяких політичних баталій в школі не буває. А при чому тут не політика? У нас є рішення ради школи, у нас усі документи є. Ці анкети нелегітимні. І він дав неправдиву інформацію. Я ці анкети сама особисто перебрала кожну. Там немає чіткої правди. Він не показав правдиву картину. Все, я вам дуже дякую. Без дозволу ПМДА ми не можемо дозволити вам зйомку в школі. Читаючи анкету, ми зіштовхнулися з тим, що батьки в колонці «Інше», там де була написана їхня думка, окрема думка, вони висловлюють побоювання про те, що якщо вони висловлюються саме так, як вони думають, то це якимось чином відобразиться на відношенні вчителів до їхніх дітей. Напередодні школу відвідала народний депутат Ірина Фаріон, яка поділилася своїми враженнями у блозі. Вона зазначила, що останнім часом адміністрації загальноосвітніх навчальних закладів доводять до відома батьків інформацію про начебто зміни в навчальних планах, згідно з якими з 5 класу запроваджено обов'язкове вивчення другої іноземної мови, але не будь-якої, а саме російської. І наголошує, ні постанова Кабміну, ні наказ Міністерства освіти науки не містять вимог щодо другої іноземної російської. А вибір мови вивчення надається батькам та учням. Нещодавно на колегії Міносвіти профільний міністр Дмитро Табачник наголошував, що майже чверть п'ятикласників обирають російську як другу іноземну. Але примусово це, що за власним бажанням, міністр не уточнив. Більшість українських п'ятикласників обрали в якості другої іноземної мови – німецьку – майже 52%, російську – 23% з невеликим відсотком, французьку – 14%, польську – 1,6%. Сьогодні у 76-й спеціалізованій школі відбулася загальна шкільна рада. За словами батьків, вони вимагатимуть створення комісій в складі батьків та адміністрації. На нараду прийшли і батьки, які не бачать жодної перешкоди, щоб вивчати російську. Тобто тим, що вони зараз прийдуть в класі, почнуть перепис населення, хто який язик хет, це в цій школі буде хаос, який ми нічого з ними не зробимо. Зараз один захоче український, німецький, другий – англійський, третій – ціль – отримати оцінки хороші. Ви думаєте, що німецький ми краще здадим, ніж російський? А яку б ти хотіла вивчати? Я б хотіла або польську, французьку, німецьку, мені з трьох мов до вподоби. Чому ти б хотіла саме ці мови? Не знаю, я просто хочу навчатися за кордоном десь. За підтримкою батьки звернулися до нардепа Ігоря Мірошниченка, який прийшов на власні очі пересвідчитись, чи дійсно така ситуація склалася у школі. Якщо дійсно батьки не хочуть, щоб діти вивчали другою іноземною російською, вплинути на цю ситуацію.
Я думаю, що це було заплановано свідомо, русифікувати українських дітей. В школі цілком логічно було, аби діти вивчали ще дві мови і таким чином були поліглотами і наближалися до європейських стандартів, бо в Європі люди знають як мінімум 3-4 мови. Але сьогодні нинішня влада зацікавлена, все ж таки, принаймні в такий спосіб зосереджувати довкола дітей російськомовне інформаційне і взагалі простір. Нещодавно закінчилися збори, і нам сповістили, що на них була присутня представник КМДА, яка зазначила, що будуть проведені батьківські збори у усіх класах, і батьки будуть мати змогу написати заяву на ту мову, яку вони хочуть, щоб вивчали їхні діти. І саме тоді, ймовірно, будуть сформовані групи з різними іноземними мовами. Ну, тож ми будемо сподіватися, що так і буде, а я особисто рада, що люди відстоюють свої права. Колеги? Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська про нав'язування російської мови як другої державної у київській другої школі. Іноземної. Іноземної, як дякую, другої іноземної у російській, у українській школі у київській номер 76. І у продовження української теми скандал навколо мережі кав'ярень «Кофехаус» в Україні отримав своє продовження. Після жвавого обговорення конфлікту ЗМІ та соціальних мережах народний депутат від фракції «Батьківщина» В'ячеслав Кириленко надіслав депутатське звернення до голови КМДА Олександра Попова з проханням роз'яснити, яких заходів вжила адміністрація щодо вирішення конфлікту. Нагадаю, 23 серпня 51-річний бізнесмен Іван Філіпович написав на своїй сторінці у Фейсбук, що офіціантка не захотіла спілкуватися з ним українською. Після цього українці почали масово висловлювати своє обурення у соцмережах і навіть оголосили бойкот. Після цього продажі у мережі кав'ярень упали на 36%. Яке продовження отримав скандал, з'ясовував наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт, чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, колеги. Розпочну з відповіді Олександра Попова на запит В'ячеслава Кириленка. Голова КМДА письмово відповів, що була проведена профілактична бесіда з працівниками кав'ярні і проблему нібито вже вирішено. Мовляв, продавці спілкуються з україномовними відвідувачами виключно державною мовою. Що стосується спілкування персоналу з відвідувачами російською мовою, то випадок, коли в одній з кав'ярень працівник відмовився спілкуватися з гостем українською, підтвердився. Адміністрація закладу вжила відповідних заходів. Проведено роз'яснювальну роботу серед працівників кав'ярні, в якій стався інцидент. Та зібрання з усіма колективами кав'ярень мережі за участю керівництва товариства «Кофехаус Україна» стосовно дотримання вимог чинного законодавства України та етики поведінки. Ми вирішили перевірити слова Олександра Попова разом з незалежним юристом і безпосередньо рушили з невеличкою ревізією до Кофехаусу. З нами там, як не дивно, розмовляли українською. А у вас є дозволення знімати? Так, звичайно. От, ви все-таки українською говорите, так? Я розмовляю, так. Є якісь питання? Ні, хотіли перевірити, що все гаразд, тут вся ситуація вже вирішена. Я не знаю, яка ситуація була. Будете ще там? Зрозуміло. Тільки що мені відповіли українською мовою, але до мене перед цим телефонували декілька людей і говорили про те, що їм відмовляють спілкуватися українською мовою, нібито вони там то стомлені, то без пояснення причин. І відповідно, видать з ними, видно, відповідно, мабуть, з ними вже провели профілактичну роботу, отож виправляються, як то кажуть, вже сьогодні. Якщо клієнтові відмовляють пояснювати або надавати будь-яку інформацію українською мовою, це є пряме порушення закону України про засади державної мовної політики. Отож, бажано, з якою мовою звертається до них клієнт, такою мовою то їм і відповідати. І це згідно навіть закону про захист прав споживачів. У мене не виникає, наприклад, сумніву, що працівники закладу підготувалися заздалегідь до нашого приїзду. Адже за годину до виїзду я до них телефонував, і менеджер кофехаусу спілкувався зі мною російською. А потім почав виправдовуватися, мовляв, він втомився і вже почав говорити українською. Пропоную послухати цю кумедну розмову. Що там, да як? Ну, я не вправі там говорити, тому що там. Дуже втомився. Тобто була проведена з вами профілактична робота, так? Так, це було. Тому що, ну, довелося. Трішки
важкувато, але стараємось. Ми також поспілкувалися безпосередньо з відвідувачами кав'ярні Coffee House, і вони підтвердили, що офіціанти досі спілкуються з ними російською. Дуже часто. Я теж переходила на російську, а тепер принципово не перехожу на російську. Спілкуюсь тільки українською мовою. Вони російською, я українською. Це її мінус, що вона як би не хоче відповідати на своїй рідній мові і розмовляти. Це її мінус. Ну і наостанок хотів додати, що сайт Coffee House досі російськомовний. Сьогодні я перевіряв, хоча десь більше тижня вже минуло після заяви керівництва, що вони будуть робити і українську версію. Тож, колеги, як бачимо, підстав сумніватися в тому, що це мовне питання вирішено, більш ніж достатньо, колеги. Дякуємо тобі, Віталію. Ну, а власне, ініціатор звернення до Київської адміністрації зараз у нас в студії – це В'ячеслав Кириленко, голова парламентського комітету з питань культури і духовності, лідер партії «За Україну». Пане В'ячеславе, вітаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви задоволені відповіддю, яку на ваше депутатське звернення дав Олександр Попов, голова КМДА? Ну, по-перше, от ситуація із Coffee House, вона ілюструє ситуацію з багатьма закладами. Тому що зараз не тільки в Києві, а в багатьох містах є така дисонанс такий. Люди, клієнти замовляють і звертаються до офіціантів українською мовою, у відповідь чують лише російську. Навіть якщо не робити із цього політики, що, можливо, було би і правильно, це елементарний непрофесіоналізм і неповага до споживача, клієнта і людина, яка прийшла у заклад. Тому ось ця ситуація із першими висновками, яку одна із мереж, лише одна із мереж в Києві почала робити, ілюструє те, що спільні зусилля громадськості і всіх небайдужих людей разом із засобами масової інформації дають результат. А багато хто думає, що навпаки. Ні, дають результат. А по-друге, ми сподіваємося, що відповідні висновки без скандалів, без звернень і перевірок будуть робити усі магазини, мережі, кафе, клуби, ресторани. Тобто все те, куди ходять люди, кияни, і в тому числі україномовні, які хотіли би рідною мовою чути відповідь. А з приводу відповіді Попова, то, по-перше, не тільки до адміністрації Київської я звернувся. Триває перевірка і прокуратури, і комітету захисту справ споживачів. Так. І питання у громадському моніторингу. Якщо те, що сказано у відповіді, буде підтверджуватися, ну що ж, честь і слава, значить були помилки, зроблені правильні висновки, і будемо радо відвідувати ті заклади, де буде всім комфортно. А якщо це відписка, знаєте, ну пошуміло, ми відписались і перестало, то, звичайно, ми будемо і надалі за цим спостерігати. Ви знаєте, коли дивилися сюжет Віталія Маргалика, то мені здалося насправді, що це була більше як відписка Coffee House, і надалі вони розмовляють російською мовою. Річ у тім, що є права споживача, якщо на то пішло. Добре, припустимо, не поважають українську мову як державну. Мову українського народу взагалі. Їм кажуть, що ви взагалі цю мову і знати не повинні. Але є законодавство, яке вони зобов'язані виконувати і дотримуватись. От оскільки маса повідомлень було про порушення цього законодавства, то нехай компетентні органи перевіряють і ставлять на місце таких ділків, які хотіли би грошей побільше заробляти на киянах, але при цьому їх абсолютно демонстративно і публічно не поважати. Ось цього не повинно бути. Скажіть, а от ця ситуація з 76-ю школою в Києві, де російську нав'язують як другу іноземну, чи ситуація з Coffee House і так далі. Ви би це назвали поодинокими випадками, чи, можливо, халатністю у державній політиці, чи, можливо, навпаки, цілеспрямованою державною політикою? Ні, у Табачника це система, і це цілеспрямована провокація проти української мови, бо навіть от, якщо відійти від нормативних речей, батьки хотіли би, щоб діти знали ту мову, яку вони не можуть у інший спосіб, окрім як у школі від вчителів, дізнатися і вивчити. Тобто другу іноземну – німецьку, французьку, іспанську і так далі. Російська мова і так побутує на вулицях наших міст, так історично склалося, що це не проблема для України і українців. Плюс є такий момент. У багатьох областях уже на підставі, правда, незаконно ухваленого закону, який ми все одно відмінимо рано чи пізно, російська мова вже має статус регіональної. Тобто там вся документація вже перекладається на російську, вже нам пише місцева влада Верховну Раду листи російською мовою, і такі випадки є навіть у нас в комітеті. Тобто вона там, по суті, де-факто друга державна в цілій низці областей України.
А там, де такого нема, то табачник її буде впроваджувати як другу іноземну. І таким чином, як кажуть, не миттям, так катанням, ось де-факто буде впроваджуватися російська як друга державна. Де-факто. А потім скажуть, дивіться, вона тут і в школах кругом, і регіональна кругом. Давайте ми запишемо на референдумі в Конституції, що дві державних мови. І почнеться великий громадянський конфлікт. Не тобто, доведи Господи. По ситуації з 76-ю школою, все ж таки ви вважаєте, що це була вказівка згори? Ну, однозначно. Є рознарядка як із Міністерства освіти спущена, під козирьок взяло управління освіти, а тепер каже, ні, ми тут ні до чого. І от в результаті конфлікт. А в будь-якому випадку школа – це самоврядна інституція у багатьох питаннях, і в тому числі у питанні вибору другої іноземної. Як батьки вирішать, так і має бути. Якщо дійсно треба друга іноземна, а не додаткове вивчення російської, яку і так всі діти і батьки знають, то тоді це має бути інша мова, а не російська. А яку роль громадськість може відігравати у відстоюванні своїх мовних прав? Та треба просто, щоб інформація була ось про ці порушення. І, як показує практика останніх місяців і навіть років уже, будь-яка реакція, вона для чиновника, який хоче зробити все під килимом, є несподіваною і часто вмикається задня швидкість. От і в 76-й школі імені Гончара, побачите, також буде ситуація, яка призведе до того, що будуть вчити ту другу іноземну, якої діти не знають і якої потребують вивчати. Але ж, як сказала вже директор школи, що підручники вже придбані. Вже бюджетні кошти витрачені? Вона не витрачає бюджетні кошти, закуповує підручники Міністерства освіти, обласні управління, це все розподіляють. Тому вона робить заявочку, що батьки, шановані люди, які привели своїх дітей, приходять діти і від цього зарплата вчителів, не було би дітей, не було би зарплати вчителів, вирішили, що ми хочемо другу іноземну, німецьку чи французьку. І по заявочці міське управління освіти швиденько перекидає в бібліотеку безкоштовні підручники для 5 класу з французької чи іспанської мови. Це проблема одного дня. Тому хай вони просто визнають, що конфлікт треба погашати, а не розпалювати. Не хочуть батьки, значить треба йти їм на зустріч. А взагалі-то ось цей неправедно ухвалений так званий закон про мови, оце він дає ж свої плоди. Що зараз почнуть сходитися стінка на стінку і чубитися, ми хочемо одні, бо кращі оцінки будуть нашим дітям, як сказав один батько, російську, тому що ж і так знають, і оцінка буде 12. А інші кажуть, ні, ми хочемо дійсно, щоб наша дитина знала другу іноземну. Хай хоч оцінка буде 8 чи 9 на перших порах. Скажіть, а от антиукраїнські норми цього мовного закону, так, у цьому парламенті, можна їх скасувати? Звичайно, коли більшість отримає теперішня опозиція, а я думаю, що навіть у парламенті цього скликання таке буде мати місце, ми підемо або шляхом скасування ось того нелегітимно ухваленого закону, так званого Колісниченка-Ківалова. Я, до речі, відповідний проект закону про скасування вніс ще в грудні 2012 року, в перші дні цього парламенту. Або ми звернемося до Конституційного суду, але для цього Конституційний суд має бути, так би мовити, не керований з одного кабінету, а справді такий, що спирається на Конституцію. І перший, і другий шлях, він дасть результат скасування цього закону. І а буде відновлений статус-кво. Ну, хоча б там протягом півроку, три місяці. Два тижні. Ну, щоб ми розуміли. Це як буде розвиватися суспільна і політична ситуація. Але десь так беріть район 2015 року, ось там буде відбуватися багато важливих речей. Чекати, це буде тоді ні, це буквально завтра в політичному вимірі цього процесу. Дякуємо, пане В'ячеслава. Глядачам я нагадаю, що це був В'ячеслав Кириленко, голова парламентського комітету з питань культури і духовності, лідер партії «За Україну». У Нью-Йорку стартував саміт Генасамблеї ООН. Представники 191 країни з'їхалися на щорічну феєрію світової дипломатії. Цьогоріч на порядку денному головні теми – сирійський конфлікт, іранська ядерна програма та ізраїльсько-палестинська дилема. Серед найочікуваніших гостей цьогорічного засідання – новообраний президент Ірану Хасан Рохані. Прогнозують, що новий поміркований іранський лідер може навіть зустрітися з американським президентом Бараком Обамою. Попри те, що між країнами ось уже понад 30 років немає дипломатичних відносин. Промови Рохані чекають уже сьогодні. Дебати першого дня розпочне також і президент України Віктор Янукович.
Жахи в торговому центрі в Найробі після 4 днів стрілянини, схоже, добігають кінця. Кенійські війська запевняють, що контролюють усю будівлю. Заручників звільнено, а бойовиків знешкоджено. Більше про події в столиці Кенії знає наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, привіт! Як просувається рятувальна операція в Найробі? Дякую, Андрію. Рятувальна операція в кенійській столиці офіційно завершилася. Президент країни Ухуру Кеньята заявив, що всіх заручників звільнено. Також президент повідомив, що в ході операції 5 терористів знешкодили, 11 затримали. Облога торгового центру тривала 4 дні. Водночас нові подробиці, які спливають щодо нападників, шокують увесь світ, нібито серед терористів із сомалійської ісламістського угруповання Аль-Шабаб, близького до Аль-Каїди, громадяни Сполучених Штатів та одна громадянка Великої Британії. Нібито серед керівників була жінка, яку називають «білою вдовою», її так називають самі члени Аль-Шабаб. Вона керувала цією операцією, віддавала накази і навіть сама здійснювала стрілянину. Нею може виявитися вдова одного з виконавців терористичних атак у лондонській підземці 2005 року Саманта Лютуе. Цю інформацію підтвердила міністр закордонних справ Кенії Аміна Мохамед. Вона повідомила, що дійсно у кенійської влади є свідчення про те, що учасниками нападу на торговий центр у Найробі можуть виявитися громадяни США та громадянка Великої Британії. Двоє чи троє нападників – американці. І, наскільки мені відомо, одна британка. Це жінка. І я гадаю, вона робила це і раніше багато разів. Американці – молоді люди 18-19 років сомалійського або арабського походження. Вони проживали у Сполучених Штатах. Жертвами цієї атаки на торговий центр у Найробі вже стали 67 людей. І ще майже 180 поранені і нині знаходяться у шпиталях. А доля ще щонайменше 50 людей невідома, чи вони загинули під час атаки, чи врятувалися у перші хвилини, чи й досі знаходяться у торговому центрі «Вестгейт». Під час знешкодження, операції знешкодження загинуло також троє кенійських військовиків і ще 8 солдатів, які брали участь в цій операції, нині знаходяться у шпиталі. Ось така нині ситуація у кенійській столиці. Колеги? Дякуємо, Насте. Це була Анастасія Сорока, яка розказала про звільнення заручників у Кенії. Флагман Військово-морських сил України, фрегат «Гетьман Сагайдачний» вирушив із Севастополя. Він братиме участь у операції НАТО «Океанський щит» та операції «Аталанта» для протидії піратству біля узбережжя Сомалі. Похід триватиме 5 місяців. Перед виходом у море на кораблі відбулися останні тренування особового складу. З повітря морського піхоту прикриватиме бойовий гвинтокрил К-27, який сів на борт фрегата вже після виходу Севастопольської бухти у море. На цей час у нас підготовлено 2 екіпажі для польотів вдень та вночі в поганих метеоумовах. Інженерно-технічний склад готовий для виконання всіх видів підготовок та робіт на вертольоті на палубі. Картини, намальовані ногами. У Києві відкрилася виставка робіт 17-річної сумчанки, яка через важку форму ДЦП не може ходити, говорити і навіть ворушити руками. Малювати Дар'ї доводиться виключно пальцями ніг. Ними вона і створює на полотні свої мистецькі твори. Усе це бачила Віта Прокопчук. Віто, привіт. Скажи, звідки ця талановита сумчанка черпає своє натхнення? Доброго вечора, колеги. 17-річна сумчанка Дар'я Безкоста малює свої роботи з уяви, власне, черпає натхнення з навколишнього світу і відтворює їх на папері пальцями ніг. Натхнення життям, саме так називається її виставка, що приходить у Пінчукан-центрі і продовжуватиме буде свою діяльність до 6 жовтня. Її відкрив міністр культури України Леонід Новохатько. А фахівці зазначили її майстри
Іриною відчуттів наївного живопису. На експозиції було представлено 30 найкращих робіт, створення яких потребували великої праці. Дар'я працює гуашю та олійними фарбами. Полотна яскраві та світлі, сповнені натхнення та любові до життя. Дівчина охоче малює барвисті квіти, портрети близьких людей. На виконання одного портрету вона витрачає до року. Незважаючи на важку форму церебрального паралічу, на рахунку юної художниці 7 персональних виставок. 5 пройшли у Сумах, 2 з цієї виключно у столиці. Мати дівчинки вважає, що Дар'я досягнула великого успіху у мистецтві, і тепер вони мають на меті бути знаними і в Європі. Здесь на виставці представлено 30 робіт. Работы самые лучшие. Сейчас Даша перешла на масло, на масляные краски. Она пишет маслом на холстах. У нее большую часть работает зрительная память. И цветы, флора, фауна – это тоже у нее цветопередача. Вот большая часть из головы, конечно, идет по памяти. Надзвичайно талановита юна художниця – приклад для наслідування кожного із нас. Адже найголовніше досягнення дівчини – це врятоване життя. Дар'я деякі свої роботи виставила на аукціон. Зібрані кошти перерахували на операцію дворічному хлопчику Денису. Завдяки цьому операцію провели успішно, головне – своєчасно. За такий вчинок сумчанку і номінували на премію «Гордість країни» 2012 року. Також Дар'я – переможниця Всеукраїнського фестивалю творчості інвалідів «Неспокій серця», власниця диплому на Всеукраїнській виставці фестивалю «Обдаровані діти України». Її життя також задокументувала режисер Наталія Бабенко, котра також відвідала виставку та відзначила, що на відміну від заходу в Україні, таким людям слід себе якось відрізняти, відзначати, адже для загалу вони просто не існують. Я непосредственно приїхала в сім'ю без сценарія, без нічого. Я познайомилася з сім'єю і на 3 коротких дня стала, мені навіть не на 3, на 4, по-моєму, я вже не пам'ятаю, не важливо, стала частиною їх сім'ї. Девочка, которая нашла в себе силы созидать, несмотря ни на что, благодаря своей маме. Ее мама большая умничка. Відвідувачі були досить вражені сьогоднішньою експозицією та зазначають, що все-таки наснага до життя та віра в себе могли створити таке диво. Я нахожусь под впечатлением. Такого я раньше не видела, чтобы девочка как бы с таким диагнозом, скажем, и такие прекрасные, чудесные картины, рисунки. Я считаю, это дар свыше. Видно, что есть сила воли, прагнення до життя. И то, как она малює, как она выражает свои почуття, это очень вражає. Кожна людина має підтримувати таких саме осіб, які не такі, як інші. І дати їм виразитись, дати можливість показати себе. Окрім того, юна художниця, як і її, власне, однолітки, активно спілкується в соціальних мережах і щиро вірить у справжнє кохання. Тому відвідайте висновки і робіть певні висновки. Колеги. Дякуємо, Віто. Це була Віта Прокопчук про виставку 17-річної сумчанки, яка через ДЦП малює виключно пальцями ніг. Барак Обама випадково розкрив сімейну таємницю. У кулуарах Генасамблеї ООН він необачно обмовився при увімкненому мікрофоні. Чому ж кинув курити, коли сів у президентське крісло? У розмові з колегою, спецдоповідачем ООН з питань боротьби за свободу, президент США пожартував, що не брав до рота сигарети ось уже 6 років. А все через те, що боїться своєї дружини Мішель. Американського президента вже не вперше підводить увімкнений мікрофон. Навесні 2012 року Обама випадково розкрив журналістам карти щодо нацбезпеки у приватній розмові з тодішнім російським колегою Дмитром Медведєвим. Ну а далі у нашому випуску новини спорту з Василем Полотаєм. Василю, привіт! Що цікавого розкажеш на цю годину?
Привіт, Наталко, привіт, Андрій. У мене на цю годину є, напевне, найгарячіша новина. Збірна України з футзалу гратиме на чемпіонаті Європи 2014 року, який відбудеться у Бельгії. Ця новина найгарячіша, прийшла вона буквально щойно. Сьогодні відбувався поєдинок в Угорщині, повторний, після перемоги в Харкові тиждень тому з рахунком 2-1. Нашим хлопцям потрібно було не програти в два м'ячі. При загальній рівності рахунку по двох матчах потрібно було забити на полі суперника більше голів, що й сталося. Угорці вже на другій хвилині відкрили рахунок, а далі пішли гойдалки, котрі завершилися тільки з фінальною сиреною. Зрештою, 5-4 на користь угорців, але далі йде Україна. Вітаємо підопічних Євгена Ривкіна і самого наставника з цим успіхом. Скажу, що 4 жовтня відбудеться жеребкування Євро-2014 з футзалу. Ну і вітання нашій команді. А ось вітання приймала в себе вдома збірна Франції з баскетболу, яка тріумфально повернулася на рідну землю в аеропорту Шарля де Голля. Багато вболівальників прийшло, аби зустріти своїх улюбленців. Вони наповнили зал прибуття рейсів. Не встигли французькі баскетболісти вийти після оформлення документів, як опинилися в тісному кільці фанатів, кожен з яких бажав взяти автограф, сфотографуватися або просто вчинити овацію тріумфаторам останнього Євробаскета. Чудова атмосфера, ми дуже щасливі. Тут дуже багато людей, котрі прийшли розділити з нами нашу радість. Звичайно, що вся увага була прикута до найкориснішого гравця чемпіонату Європи, плеймейкера Тоні Паркера, котрий в кожному поєдинку відзначався величезною набраною кількістю очок. Роль атакуючого захисника команди NBA San Antonio Spurs в загальному тріумфі переоцінити важко. Нагадаємо, що в неділю збірна Франції вперше в своїй історії виграла чемпіонат Європи з баскетболу, перегравши команду Литви 80-66. До цього триколірні двічі грали у фіналі 2011 року та ще далекого 1949 року. В Україні ж підсумки підбивав наш головний наставник Майк Фрателло, який сьогодні провів прес-конференцію. Загадковий тренер спростував чутки, що він переглядав баскетболістів тільки по відео в себе вдома. Відомий американський коментатор виявився дуже хорошим і, в принципі, практиком. Коли я почав працювати зі збірною України, я не знав можливості місцевих гравців і на що вони здатні в тій чи іншій ситуації. Тому я приїздив заздалегідь, збирав велику кількість гравців, переглядав у процесі, хто і чим може допомогти команді. В Україні писали, що ми відбираємо гравців за відеоматчів. Це не так. Ми збирали гравців у залі, проводили там години і години щодня, записували те, що відбувалося на відео, яке потім ретельно вивчали. І після цього робили висновки. Невеличкий футбольний дайджест. Повернення блудного, а по суті недисциплінованого сина відчув Ліверпуль. Завтра один з лідерів англійської прем'єр-ліги зіграє кубковий поєдинок проти Манчестер Юнайтед, одного з найбільш принципових своїх суперників. Вже в цьому матчі головний наставник Ліверпуля Брендан Роджерс може розраховувати на уругвайського нападника Луїса Суареса, котрий нарешті відсидів свою дискваліфікацію в 10 матчів. Причиною такого покарання від дисциплінарного комітету АПЛ стала поведінка Суареса в матчі минулого чемпіонату проти Челсі. Тоді форварду червоних не давали спокою лаври Майка Тайсона, і він вкусив захисника лондонців Браніслава Івановича. Відомий в минулому голландський наставник збірної Берт ван Марвей, котрий керував довгий час збірною цієї країни на останньому чемпіонаті світу і на Євро-2012, коли помаранчеві грали в Україні, став новим головним тренером німецького Гамбурга. Після того, як Гамбург попередніми вихідними влетів в дортмундський Борусії 2-6, керівництво команди звільнило його попередника Торстена Фінка. Гамбург дуже погано стартував у Бундеслізі і після 6 ігор йде на 16-му місці. За контрактом Марвейк має пропрацювати на півночі Німеччини до 2015 року. Кожен грає, як уміє, особливо, коли на кону результат. Захисник аргентинської команди Аргентинос Хуніорс Гаспар Іньякес вирішив зупинити прорив суперника в підкаті головою. Що завадило це зробити ногами, знає тільки сам Гаспар, котрий за свій фол отримав ще й жовту картку. Хоча оборонець свого досяг. Ось тільки ціна питання – три вибитих зуба. Цікаво, що цей поєдинок завершився в нічию 0-0, тож бачимо, що результат досягнуто. В завершальну стадію своєї підготовки до початку регулярного чемпіонату Національної хокейної ліги підійшли команди за океаном, причому тренуються НХЛівці не тільки закидати шайби, а й трішечки так, знаєте,
махати кулаками. Схоже, що як мінімум для двох команд західної конференції, а саме Торонто Мейпл Ліфс та Баффало Сейберс, питання підготовки включають у себе боксерські поєдинки. Тренують хлопці хуки, джеби і аперкоти. У виставковому поєдинку в Торонто все почалося в третьому періоді сутички форвардів Джемі Девейна та Корі Тропа. Інші вирішили не відставати, і скоро все це пішло п'ятірка на п'ятірку. А далі навіть підключилися колеги з лавки та голкіпери. Махач між воротарем клинових листків Джонатаном Бернє та представником клинків Райаном Міллером викликав справжній фурор на трибунах. У підсумку арбітри нароздавали штрафів в сумі 239 хвилин на кожну з команд. Коли почнеться регулярний чемпіонат, де ці команди гратимуть між собою в західній конференції, я думаю, там уже є свої пари, які почнуть, напевно, також цей поєдинок. Я б з задоволенням цей поєдинок передивився. У мене, колеги, поки що все на такій от веселій, можливо, навіть нестандартній, а в дечому навіть і не спортивній ноті, я завершую свій випуск сьогодні. Вам слово. Ну чому, Василю, не спортивній? Досить спортивний махач був на полі, я так бачу. Дякую. Далі на ТВ сьогодні погода з Іриною Ковальєро. Привіт. Розповідай, що глядачів наших чекає завтра в Україні з погодою? Привіт, колеги! Вітаю усіх глядачів телеканалу TVI. Знаєте, українці занепокоєні тим, що не дочекалися на бабине літо, а ось аграрії занепокоєні тим, що у вересні збирають соняшник та кукурудзу, а через дощі врожай може залишитися просто на полі. Крім цього, доведеться відкласти посів озимих культур, адже синоптики обіцяють, що і на початку жовтня в Україні очікуються опади. Тож на сході завтра в день очікуємо дощ. Навіть на початку дня буде там сильна злива. До 7 метрів за секунду вітер із півночі. Повітря в день прогріється до 14 тепла. На заході опади лише подекуди. І в день там до 16 із плюсом. Вітер західний до 7 метрів за секунду. На півночі країни буде прохолодно. Там завтра усього-навсього до 13 тепла і дощ, вітер північно-східний до 7 метрів за секунду. На півдні завтра також опади у вигляді дощу, хмарно в день до 16 тепла, вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. У центрі України завтра можливі навіть зливи, синоптики пообіцяли, повітря прогріється до 13 тепла, вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. І 25 вересня у столиці дощитиме, буде прохолодно лише до 12 тепла в день і вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Хочу вам сказати, що сьогодні стався найпотужніший землетрус в історії. Відбувалося все це в Охотському морі і вчені відзначили його незвичайність саме в тому, що він проходив не всередині, як то кажуть, був не глибинним, а проходив на поверхні. До цього найпотужніший землетрус було зафіксовано у 1994-му у Болівії. Я ж бажаю, щоб в вашій родині було без жодних землетрусів, лише гарне дружнє коло. І залишайтеся поруч з нами на каналі ТВІ, колеги. Дякуємо, Іро. У нас на цьому все. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Ну а далі на нашому каналі дивіться програму ЧБ. Дякуємо, що довіряєте нам. Побачимося завтра увечері о 6 та 9. До зустрічі.